У зв'язку із карантинними обмеженнями психологи Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді почали консультувати онлайн. Зустрічі у Скайпі, Зумі чи Вайбері проводять для тих, хто вже раніше звертався в установу. Більша частина хмельничан таку ідею підтримала, розповідає психологиня Алла Кравчук. І вже за тиждень провели понад десяток розмов в онлайн-режимі. На певний той же час ми домовляємося, назначаємо консультацію і проводимо консультування в онлайн-режимі з відеозв'язком. Люди в певній мірі схвильовані, тому вони готові дотримуватися обмежень, готові піклуються про своє здоров'я, тому вони налаштовані позитивно і вони погоджуються в більшості випадків. Є такі, що відмовляються і все ж таки просять, що вони зачекають. Розмова в онлайн-режимі триває годину. За цей час психологи використовують різні діагностичні методики, щоб вирішити проблему клієнта. Зокрема, це бесіда, вправи, тести. Якщо ми розуміємо, що, можливо, під час онлайн-консультування ми не збираємо усю необхідну інформацію, яка потрібна нам, як для психологів, для якогось висновку, да, або заключення, тоді ми надалі це вирішуємо з клієнтом, як надалі ми будемо працювати. Можливо, коли вимоги часу наші зміняться, буде ще додано до онлайн-консультації очні консультації для більш об'єктивного бачення певної ситуації або вирішення певної проблеми, яка постала в психологічного характеру. Позитивна сторона інтернет-консультації полягає в тому, що немає географічних бар'єрів і заощаджує час на доїзд. Якщо це було звернення і на нього потрібно дати письмову відповідь, мінімум 5 зустрічей. Перша – це налагодження знайомства, контакта з психологом. Друге, третє, четверте, п'яте, скільки їх ще буде подалі, це буде від того, як ми будемо налагоджувати цей процес психолога і клієнта, які будуть позитивна динаміка змін того, що ми хочемо змінити, подолати складну життєву обставину, і від того будемо коригувати. Це можуть бути і 2 рази в тиждень, це може бути 1 раз в тиждень. Щоб домовитися з психологом про розмову в онлайн-режимі, варто зателефонувати за номером 068-729-60-29. У центрі соцслужб діє цілодобовий телефон довіри. Карина Нестер, Валерій Телеховський. Новини міста.